Я вас вітаю на першому міському в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 335-й день протистояння російській навалі. Із самого ранку вівторка ворог на Харківщині обстріляв Куп'янськ. Влучили в житлові будинки, де трапилися масштабні займання. Не полишали окупанти в спокої області минулої доби. Під вогнем перебували Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Вовчанськ накрили із артилерії. Поранено 52-річного чоловіка, якого госпіталізували в середньому стані. По селу Вовчанські хутори випустили ракету. Там зруйновано заклад освіти та будинок культури. На Донеччині росіяни вбили 3 цивільних – в Новопокровському, Парасковіївці та Часовому Яру. Стільки ж людей зазнали поранень. Загалом Донецьку область за минулу добу атакували 30 разів, гатили по 14 населених пунктах. 3 ракети С-300 скерували на Краматорський район. 2 з них поцілили, власне, по Краматорську, інша влучила в школу в селі Іверське. З ураганів били по Дружківці, градами накривали Часів Яр, а по Великій Новосілці завдали авіаудару. Знищено та пошкоджено 21 цивільний об'єкт. А вже в день після опівдня стало відомо, що росіяни вгатили по Костянтинівці. Як наслідок, під час атаки постраждали 4 людей, серед них 2 діток. Це черговий удар по місту, яке розташоване у відносному тилу, і черговий цілеспрямований удар по цивільних. Жорстокі бої тривають на основних оперативних напрямках, зокрема на Донбасі. Ворожі обстріли і штурми цілодобово. Але битва за Донбас продовжується, битва за південь продовжується. Ми бачимо, які сили накопичує Росія і знаємо, як відповідати. Буде відповідь ворогу, безумовно, і на чергові терористичні обстріли наших прикордонних територій – Сумщини, Харківщини. Україна не проявить слабкості, держава не проявить слабкості. На Сумщині потерпали різні громади. Зокрема, Ісманську накривали з мінометів, артилерії та градів. Внаслідок цього загинула одна жінка, в якої залишилися 2 малюків. Ще 3 там поранені. 29 разів протягом 24 годин росіяни обстрілювали Херсонську область. Били з артилерії, РСЗВ та мінометів. Атакував ворог і населені пункти Херсонського та Береславського районів. Відомо про 1 загиблу людину. Тим часом на Миколаївщині загарбники вкотре вдарили із артилерії по акваторії Очаківської громади. В Запорізькій області під обстрілами окупантів перебували 24 населені пункти. Зафіксували 28 повідомлень про руйнування. Це оселі місцевих та об'єкти інфраструктури. Більше ворожих втрат, спокійніше та безпечніше для України. За добу українські армійці, згідно офіційних зведень Генштабу, демілітаризували 690 рашистів, 8 бойових броньованих машин, 8 одиниць автотехніки, 3 безпілотники, 2 танки, 2 гармати та 1 ракетну систему залпового вогню. А ще в небі України збили 2 літаки Су-25, 1 гелікоптер К-52, безпілотник Орлан-10 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Основні напрямки атак ворога – Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Сюди рашисти кидають все нові і нові підрозділи живої сили, нерідко без техніки та не рахуючись з втратами. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя у ворога завдяки ЗСУ є свої, так би мовити, від'ємні успіхи. Бо біля Васильівки, Оріхова, Гуляйполя, Пологів, Інженерного та Бердянська поменшало живої сили. А от біля Більмака наші вдало відпрацювали постоянці російської бронетехніки. На Миколаївщині на Кінбурнській косі стало менше окупантів після роботи нашої артилерії. На окупованій лівобережній Херсонщині неспокійно для ворога. Було біля Олешок та в Каховці. Відомо, що окупаційні сили вдалися до перетасування та ротації живої сили. Протягом 10 днів у окремих населених пунктах Луганської області відзначається зменшення кількості особового складу противника. До того ж, стало практикою, що на передній край здебільшого відправляють мобілізовані російські військовослужбовці. В той час, коли професійні військовослужбовці Російської Федерації намагаються усіма способами залишатися в тилу. За наявною інформацією, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Російської Федерації сімей військовослужбовців 2-го армійського корпусу Збройних сил РФ.
Загалом українські авіатори протягом доби здійснили 8 ударів по розташуванням живої сили ворога, його бронетехніки та боєприпасів. А ще один удар по позиції зенітно-ракетного комплексу. Ракетники та артилеристи поцілили по 3 районам зосередження окупантів та одному складу логістики. За 335 днів героїчної відсічі навалі російської орди ЗСУ успішно знищили 289 літаків, 281 гелікоптер, 1897 безпілотників, 220 засобів протиповітряної оборони, 3152 танки, 6284 бойові броньовані машини, 2148 гармат, 448 реактивних систем залпового вогню, 4944 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 749 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також майже 122 170 рашистів. Більше 10 посадовців за один день. Кабмін узгодив звільнення 5 голів обласних державних адміністрацій, а також більше 6 заступників голів інших відомств. За інформацією представника Кабміну у Верховній Раді України Тараса Мельничука, 24 січня на черговому засіданні уряд звільнив з посад заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова, замміністра соціальної політики Віталія Музиченка, двох заступників міністра розвитку громад та територій Івана Лукерю та В'ячеслава Негоду. Також з посад підуть заступник судноплавства Анатолій Іванкевич та голови Держслужби водного транспорту та судноплавства Анатолій Іванкевич та його колега з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Віктор Вишньовий. До того ж, Кабінет міністрів України погодив звільнення одразу 5 голів обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. Відповідно, Валентина Резніченко, Олександра Старуха, Олексія Кулеби, Дмитра Живицького та Ярослава Янушевича. Нагадаємо, цьому передував корупційний скандал, одним з фігурантів якого став заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василь Лозинський. Напередодні Національне антикорупційне бюро разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою викрили посадовця на отримані хабаря у розмірі 400 тисяч доларів. Щодо заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова, його звільнення пов'язане зі скандалом про закупівлю продуктів для Збройних сил України. Напередодні заяву про звільнення з посади написав і заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. За інформацією з відкритих джерел, його місце може зайняти Олексій Кулеба, який обіймав посаду очільника Київської ОДА. Сиреною та без обстрілів. Так коротко можна описати минулу ніч на Дніпропетровщині, у тому числі у Нікопольському районі, який ледь не щодня потерпає від ворожих обстрілів протягом останніх декількох місяців. Там сигнал про загрозу застосування артилерії лунав понад 9 годин. Втім, ударів не було. На території Дніпропетровщини діють стабілізаційні графіки відключення. За повідомленнями енергетиків, для області встановили ліміти 1192 мегаватт в день та 1062 вночі. Мешканців регіону закликають знизити споживання та за можливості відмовитися від використання енергоємних приладів. Перевищення показників радіаційного фону в області не зафіксували. Комунальні установи, лікувальні заклади та інші об'єкти цивільної інфраструктури працюють в штатному режимі. Дороги державного значення, що проходять територією області, знаходяться у проїзному стані. Про планування далеких поїздок дізнатися більш детальну інформацію можна за номером служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. З однією повітряною тривогою, але без обстрілів, ніч на 24 січня минула у Кривому Розі. На Криворізькому напрямку фронту ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Це дозволяє місту та регіону жити більш-менш повноцінно, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Працює критична інфраструктура, медзаклади, комунальні підприємства та соціальні установи. За повідомленнями енергетиків, у місті та регіоні можуть застосовуватися стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Тож містян закликають економити енергію, за можливості не користуватися потужними приладами, а мобільні пристрої тримати зарядженими. Незважаючи на аварійні та стабілізаційні відключення, продовжують працювати міські теплогенеруючі підприємства, водоканал та інші критичні служби.
Це стало можливим завдяки раніше закупленим та встановленим потужним генераторам. В обмеженому режимі продовжує працювати міський електротранспорт, але вуличне освітлення за вимогами енергетиків наразі повністю вимкнене. На час знеструмлення зарядити свої мобільні пристрої та зігрітися можна в одному з понад 110 пунктів незламності, розташованих на території Кривого Рогу. Нагадаю, 40 з них обладнані системами супутникового зв'язку Starlink. Скористатися зручностями цих пунктів можна цілодобово. За інформацією голови Ради оборони міста, для протидії ворожим безпілотникам на Криворіжжі закупили потужні прожектори. Тож хвилюватися через це світло не варто. Багато хто вночі бачив промені світла в небі, які криворізькі телеграм-канали окрестили як лазерне шоу. Я на цю тему, до речі, по сьогодні писав. Відповідаю на це запитання. Це ми купили нові потужні прожектори для системи боротьби із мопедами. Ворожими дронами цими, шахідами. Тому хвилюватись через те світло не потрібно. Це, наоборот, дуже добре. Мільйон гривень на дрони для наших захисників. Таку мету поставили собі в Кривому Розі. Тож відсьогодні стартував проєкт «Об'єднані заради перемоги», завдяки якому і хочуть назбирати потрібну суму. Протягом місяця в місті проведуть цілий цикл заходів, де можна буде задонатити на цю справу. Це і культурні, і спортивні івенти. Розпочали із благодійного ярмарку в Центральному міському районі. Завітала на нього і наша знімальна група, тож розкаже і про ініціативу, і чого ще очікувати криворіжцям. Різноманіття смаколиків та сувенірів, що аж очі розбігаються. Між рядами настільки людно, що ледь можна проштовхнутися. Таку картину можна було спостерігати на проспекті Поштовому в обідню пору. Навіть попри будній день криворіжці не змогли оминути увагою благодійний ярмарок. Він розпочав свою роботу в рамках проєкту марафону «Об'єднані заради перемоги». Написала сестра у вайбері, написала, що збирають на дрони для українських воєнних. Ну, не зміг не прийти, тим паче цікава акція така, інтересно подивитись. Тарілочку купив, гарну, мамі подарю. Вет на українському стилі, орнамент, хата, журавлі, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка. Свої вироби на ярмарок принесли цілі громадські організації, різні освітні та культурні заклади, волонтери та інші небайдужі містяни. Аби допомогти нашим воїнам, палац дитячої та юнацької творчості Центрального міського району виготовив сувеніри – в'язані іграшки, шкарпетки, прикраси та приніс випічку. Найбільше, звичайно, користуються попитом солодощі, дощі, випічка, караваї, кекси, пряники, булочки – все. Звичайно, люди дуже сумують за такими акціями, і зараз дуже багато людей, і у нас дуже багато попитом пользується хлібна продукція. Раду пристали на пропозицію долучитися до благодійного проєкту і дитячі садочки. Вихователі, матусі та дітлахи перетворилися на одну велику команду. Один із місцевих дитсадків готувався до ярмарку ще з п'ятниці. Тепер же радували відвідувачів смаколиками, милом хендмейд та іншою продукцією. За лічені хвилини розпродали половину. Ось сумочки ми шили самі, власноруч все робили. Прянички дівчата випікали, кекси випікали, все робили самі. Також ляльки робили, і янголят, і мило ручної роботи. Ну, багато чого вже і попродавали. Збираємо кошти, намагаємось допомагати. Дітей залучали, так, і своїх брали сюди. Діток всі тут, всі разом. Ініціатором проєкту «Об'єднані заради перемоги» виступила громадська організація «Арткультура». Торік вони провели багато різноманітних заходів, а зараз знову, заручившись підтримкою міського управління культури, вирішили зібрати мільйон гривень на дрони перемоги для наших ЗСУ. Благодійний ярмарок, що і дав старт проєкту, вже показав усю масштабність ідеї. Хочеться сказати, що під керівництвом Олександра Вілкула ми маємо змогу сьогодні стояти тут, влаштовувати ось такі заходи, маємо можливість працювати та жити повноцінним життям. Тому наше місто підтримує цю акцію, і завдяки їй ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні. В рамках проєкту марафону «Об'єднані заради перемоги»
перемоги пройде ще цілий цикл заходів – освітніх, спортивних та культурних. Організовуватимуть їх протягом місяця в різних районах міста. Фінальним акордом благодійної акції стане концерт на станції підземного метро, який пройде 24 лютого. На ньому підіб'ють підсумок всього проєкту та згадають цю страшну дату для всього українського народу – день початку повномасштабної війни. А от за всіма анонсами можна слідкувати на сторінках у соцмережах ГО «Арткультура». Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій. Перший міський. Збирають кошти на нові акумулятори для евакуаційної спецмашини. Волонтери з благодійного фонду «Шпиталь Майдану» з моменту початку широкомасштабної агресії Росії проти України займаються вивозом людей з прифронтових територій Херсонщини та доставляють гуманітарні вантажі, а також медикаменти. Останніх в населених пунктах, які були в російській окупації та перебувають під ворожими обстрілами і нині, катастрофічно не вистачає. І тому місцеві раді навіть звичайному цитрамону чи йоду. Але тимчасово волонтерів змоги доставити медпрепарати немає, адже акумулятори відпрацювали свій ресурс. Із волонтерами поспілкувався Олександр Фефілатів. І ось його сюжет. На цих кадрах криворіжець Леонід на початку листопада вантажить лежачу бабусю в Береславі, аби евакуювати її на більш безпечну територію. А тут вже небайдужі до чужої біди успішно приїхали до Кривого Рогу. Йдеться про волонтерів з благодійного фонду «Шпиталь Майдану». Для своїх гуманітарних місій на територіях, де була окупація та тривають обстріли, ці відчайдушні мешканці Кривбасу використовують спеціально обладнане авто. Перевезення поранених для цих кислород, установка кислородна. Все необхідне для кровозупинення, там антишокове. Леонід показує, чим оснащений його автомобіль всередині. Повний набір медикаментів та устаткування для евакуації і транспортування пацієнтів. В тому числі й тих, що мають поранення різного характеру. Я волонтер Міжнародного благодійного фонду «Шпиталь Майдану». Мета нашого діяльності нашої – це евакуація загиблих та поранених, військових та цивільних. Зони бойових дій та доставка гуманітарних вантажів. Наразі ми працюємо на час військового стану, ми працюємо зі швидкою допомогою, з адміністрацією міста, з військово-цивільною адміністрацією. Займаємося евакуацією з деокупованих територій. Сотні кілометрів прифронтових доріг деокупованими територіями Херсонщини. У волонтерській справі Леоніду всіляко допомагає його дружина Ілона. Разом із чоловіком вона стійко переносить всі тяготи евакуації людей та доставки гуманітарних вантажів і ліків туди, де це вкрай важливо. Емоційно, каже, складно їздити, але інакше не можуть, бо люди чекають. Вражає те, що люди дуже благодарні, вдячні. Завжди плачуть, тому що люди плачуть, коли отримують якусь допомогу, навіть якісь пігулки даєш, і вони тобі там в руки готові цілувати. Майже завжди всі дуже вдячні. Кормиш тих собак, вони там до тебе всі лащаться. Всі. Плачеш разом з людьми. І дуже потім емоції зашкал, і адреналін, і все. Робоча залізна подруга волонтерів – спецавтомобіль «Мерседес» 98-го року випуску. Раніше він працював у німецькому місті Бонн і мав всього 70 тисяч кілометрів пробігу. Наразі за роки роботи в Україні він вже подолав більше 140 тисяч кілометрів. Тільки за період з 24 лютого цим авто вже вивезли зо 300 людей з деокупованих територій. А зараз машина стоїть, адже їй потрібні нові акумулятори. Старі вже не витримують, а власних коштів у волонтерів на них зараз немає. Купівлю орієнтовна сума складає 13 тисяч гривень. Бажаючи переказати посильну фінансову допомогу, можуть зробити на банківську картку. В разі потреби поставити уточнюючі запитання ви можете за номером, який ви бачите на своїх екранах. Крім того, постійно є потреба в паливі та в коштах на паливо. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Зупинити кров, перевірити дихання, накласти пов'язку і зігріти. Саме така послідовність надання першої медичної допомоги пораненому. У Кривому Розі експертні тренери продовжують проводити практикуми із тактичної медицини. Зокрема, їх організовують на базі торіч відкритого центру «Колесо». Тренінги проводять для двох груп – військових і цивільних. Потрапити на них можна виключно за попереднім записом. Інтенсивний курс триває 7 годин. Наступний сюжет буде особливо корисний тим, хто таки зібрався опанувати тактичну медицину. Анна Гончарова у своєму репортажі розкаже більше. У нас ось рана тут справа, то ми будемо робити перехрест-тура, косичку цю, через паху протилежної руки. Тобто, якщо у вас рана зліва, то через паху правої руки. Це робиться легко, ось таким чином. Зарадити пораненому, коли рахунок йде на лічені хвилини, вивчаючи правильну послідовність надання першої домедичної допомоги. Саме цьому навчають учасників під час тренінгів, що організовують у Центрі тактичної медицини «Колесо». Одна з тих, хто завітала на заняття, яке у разі потреби допоможе врятувати життя, і пані Наталя. Жінка – соціальна працівниця. Відверто сподівається, що на практиці використовувати навички не прийдеться, але для себе твердо вирішила, що відвідуватиме такі курси. Ми живемо в тяжкі часи і... Я вважаю, що ця інформація буде потрібна кожній людині. Ми не знаємо, що нас очікує сьогодні, завтра, післязавтра, і поруч з нами можуть бути люди, яким ми дійсно можемо допомогти. Якщо я цього не знаю, я не буду знати, як це зробити. Але я думаю, якщо ми будемо більш обізнані цією темою, то ми можемо врятувати чиєсь життя. Або хтось може врятувати нас. Це важливо. Навчально-тренувальний центр «Колесо» у Кривому Розі розпочав свою роботу 27 листопада минулого року. Тоді Кривий Ріг став четвертим містом, де з'явився такий центр. Відтоді він працює кожного тижня з вівторка по неділю. За цей час вже понад 600 людей тут пройшли безкоштовний семигоденний курс з тактичної медицини. Чому називається «Колесо»? Тому що кожна літера слова означає певний етап надання допомоги. Де «Ко» – кров, «Л» – легені, «С» – серце. За цим словом дуже легко запам'ятати етапи надання першої домедичної допомоги на полі бою. Проходять взагалі всі – і військовослужбовці, і цивільні. Дуже приємно, що цивільні також зацікавлені, адже ми всі живемо в умовах військового стану. Так? І дуже трепетно так відносяться до цього. Програма заходу створена за стандартами, яких дотримуються країни-члени НАТО. Хоча тренінг і зосереджений здебільшого на військових, він буде корисним і для цивільного населення. Розпочинається все із вступної лекції. Тут у нас відбувається зустріч і демонстрація для тих, хто прийшов тільки. Тобто, якщо людина не розуміє, як що треба робити, а взагалі до нас якраз саме такі приходять, тут у нас виходять три інструктори, один читає, два інших показують, що і як треба робити, в якій послідовність дій. На цій базі ми показуємо загальний перелік дій, а далі діляться, велика група ділиться на підгрупи і розходяться по чотирьом базам. Кров, легені, серце і тактика евакуації. На базі кров вчать зупиняти масивні кровотечі, тампонувати рани і накладати турнікети. На базі легені показують, як відновлювати дихання і визволяти дихальні шляхи від сторонніх предметів. На третій базі серце тренуються накладати пов'язки і підтримувати роботу одноіменного органу. Остання база – тактика евакуації. Тут навчають правильно транспортувати поранену людину. Один, два, три, піднімаємо. Закидаємо руки собі за шию. Я не можу так зробити. Наробити собі на руку, що наводиш. І, наприклад, я буду укривати. На рахунок 3 піднімаємось. 1, 2, 3. Головний принцип таких тренінгів – відточити засвоєні знання на практиці. Поки центр відвідує дві категорії людей – військові і цивільні. Але керівництво «Колеса» ділиться. У планах відкрити другий рівень курсів для військових парамедиків. Планується, що такі інтенсиви триватимуть щонайменше 3 дні по 7 годин для кожної набраної групи. Записатися на тренінг можна за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Гончарова, Сергій Філоненко, Перший міський. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.